Моє вітання, я вам дякую, що ви обираєте Апостроф ТВ. Цього року День Незалежності України ми вдруге зустрічаємо в умовах великої війни. Нам вкотре доводиться захищати величезною ціною свою свободу, своє право на життя. Ну і допоки на фронті наші герої боронять свою незалежність тут, в тилу, ми маємо думати про те, як ми будемо реінтегровувати деокуповані території та яким буде наше життя після української перемоги. Власне, про це і будемо говорити сьогодні з гостями нашого етеру. Я рада представити. До нас сьогодні завітали Віктор Ягун, генерал-майор запасу Служби безпеки України, заступник голови Служби безпеки України 2014-2015 років. Рада вас вітати. Дякую, що прийшли, пане Вікторе. Доброго здоров'я. Павло Жебрівський, президент військово-цивільної спілки «Бойове братерство України». Ну і додам одразу колишній керівник Донецької ВЦА 15-18 років. Дякую, що і ви прийшли. Рада бачити. Вітаю шляхетну ведучу, вітаю шляхетних українців. Колеги, я пропоную сьогодні поговорити про досить непросте питання, про питання реінтеграції наших поки що тимчасово окупованих територій. І коли розпочинати з Донбасу, то очевидно, що питання його реінтеграції, воно загалом надскладне. Треба розуміти прекрасно, що думки у цьому плані у людей різняться. Безумовно, ніхто не хоче, щоб там була Росія, але те запитання, що як ми будемо співіснувати з тими людьми, які роками там жили під гнітом російського інформаційного впливу і багатьох інших, воно стоїть гостро. Як ви бачите, пане Павле, механізми того, як ми будемо співіснувати разом? Насправді, на територіях, які були окуповані до широкомасштабного наступу Москви на Україну, має бути мінімум на 5 років введений військово-цивільний адміністрацій. Я переконаний, що виборів як мінімум 5 років там проводити не можна. Друге питання – це підготовка уже сьогодні. Верніше, вчора потрібно було готувати адміністрації для цих територій. Просто хороший хлопець чи з 95-го кварталу, чи ще звідкись не підходить. Це має людина йти туди очільником територіальної громади, яка, в принципі, є українцем по духу і буде будувати там українську Україну. Наступне питання. Нам сьогодні потрібно готувати вчителів, нам сьогодні потрібно готувати, в принципі, інших напрямків. Чому? Власне, те, що я спостерігаю, сьогодні вже деяка підготовка для адміністрації ведеться. І я подивився, що ж там готують, які дисципліни, що читають там. Розмінування, житлово-комунальна сфера і інші інфраструктурні речі. Це важливо, це потрібно, але державницько-ідеологічне – це ключове. І так, перше питання – це військово-цивільна адміністрація і мінімум 5 років виборів не може бути. Друге питання – підготовка державників, українців по духу для управління цими територіями. Друге питання. Третє – вчителі, викладачі вишів мають бути також підготовлені, які мають туди йти. І четверте питання – покарання колаборантів і покарання зрадників. Це величезна тема, ми про неї обов'язково поговоримо, пане Вікторе, але коли ми говоримо про повернення свідомості, тут треба говорити ще й про створення, очевидно, нової, тому що величезний пласт людей, там тих, які фактично виросли за ці 9-10 років на умовах російської пропаганди, фактично тим дітям, яким було по 10, зараз їм по 19, і ці люди, очевидно, розуміють по-своєму якось ту ситуацію. Які ваші з того думки? Ну, дивіться, це ж не перше в історії, коли інша держава з іншою ментальністю заходить на, грубо кажучи, там територію, де її можуть не сприймати і як її реінтегрувати. Були різні частини, я не хочу порівнювати, там проводити якісь паралелі, але треба розуміти, що справді нам треба починати працювати з освіти, з дітей. Тому що якщо брати старше покоління, ну воно, на жаль, втрачено, і витрачати ресурси на нього просто нема бажання і нема потреби. Можна багато розповідати про ці території. Ну, наприклад, є таке містечко Тельманово, розумієте? Це місто, в яке свого часу було переселено значна кількість лемків.
з Польщі. І треба розуміти, що переважній більшості старші люди, дуже старші люди, розмовляють не просто українською, а такою типовою, ну, специфічною українською мовою, а їхні діти розмовляють російською, розуміючи, що говорять батьки. І це було буквально зроблено за одне-два покоління. І ті діти воювали, діти, там, внуки їхні, воювали проти нас. Тому зміна поколінь і перевиховання молодого покоління, вона першочергова. Необхідно відновлювати і або з нуля робити нові правоохоронні органи. Треба буде не просто робити ротацію. Чи людей, які на материковій Україні весь цей час? Виключно тільки так. Я пам'ятаю просто 14-15 рік, коли стало питання про стабілізацію ситуації контрозвідувальну на територіях деокупованих і взагалі по периметру фронту. І нами було прийнято рішення кардинально не залучати співробітників місцевих, а починати їх відновлювати з нуля. І розгорнути 12 оперативних груп зі всіх областей на ротації по 2 місяці, які забезпечили контрозвідувальний режим в зоні проведення бойових дій. І це спрацювало. Тобто є багато механізмів. Що стосується колаборантів, їх, на жаль, не така кількість, що нам треба буде визначатися, на який рівень колаборації нам треба буде звертати особливу увагу, на яку можна просто буде... Ну, просто поставити до відома, що вона є, та яку можна буде там, не знаю, грубо кажучи, амністувати і поставити десь за лапки. Ну, тому що взяти лісове господарство. На якому рівні керівник колаборанта, на якому ні. От є директор лісгоспу, є бухгалтер, які підписували документи, які стали печатку, можливо, з двоглавим орлом. Розумієте, ну то зрозуміло, що вони свідомо робили те, що вони робили. Але є працівники лісгоспу, є лісники, навіть лісничі, які на нижчому рівні. Ну що з ними робити? Ну, перевиховувати, можливо, працювати з ними, можливо. Тобто треба буде індивідуально підходити дуже до багатьох питань. Зрозуміло, що не треба брати за зразок радянську владу, яка прийшла на... там, не знаю, в Бессарабію, Буковину, Західну Україну, Прибалтику і підчисту вичищала всі кадри. Можливо, є люди, які просто не розуміли, просто болвани не були. Ну, дуже багато питань. Величезний пласт роботи. Давайте доєднаємо до нашої розмови ще одного спікера. З нами на зв'язку Артем Лисогор, голова Луганської обласної державної адміністрації. Пане Артеме, дякую вам, що ви доєднуєтесь. Вітаємо вас в нашому етері. Чи чуєте ви студію, пане Артеме? І я вас чую, раді вас вітати. Пане Артеме, ми говоримо сьогодні в День Незалежності України про те, як ми будемо реінтегровувати поки що тимчасово окуповані території нашої держави, зокрема Луганщину. Скажіть, як вам видається, наскільки непростим буде цей процес, наскільки запущена робота по цій реінтеграції зараз і перед якими викликами ми постанемо? Ви знаєте, вперше, по-перше, хочеться привітати всіх наших захисників і всіх, хто відстоює нашу незалежність. Таким святом дійсно Україна довела, що це є незалежна країна, яка б'ється за свої території, за своїх людей і за уми наших людей. Те, що стосується території, які на теперішній час окуповані, ми маємо тут чітке розподілення, да, на території окуповані з 22-го року. Тут у нас є повне чітке розуміння у всіх, це наші громадяни України. Так, там є колаборанти, так, там є ті, хто чекали російський мір, але я думаю, загальним планом, те, які є по державі, те, які є по області, в тому числі і по координаційній штабі, там пропрацьовані покрокові заходи щодо фільтрації цих людей, щодо визначення їх діяльності, саме колабораціоністської діяльності. Ми чітко розуміємо, що є чітка стаття колабораціонізму, де чітко визначено, які повинні бути наслідки. І от згідно цієї статті потрібно буде розбиратися. До цих фільтраційних заходів правоохоронні органи готуються, і те, про що казали попередні доповідачі, ми, які знаходяться у вас в студії, про те, що там треба поліцію формувати там з нуля. Тут дійсно на Міністерстві внутрішніх справ вже є розроблений план
з приводу того, хто і куди і якій кількості заходить на ті території. Але зрозуміло, що у нас дуже багато правоохоронців наших, які залишились вірні присязі, вийшли і зараз також продовжують працювати, а більшість з них ще й воює. І це дійсно буде люди, на яких треба буде робити опору і які будуть відновлювати в тому числі свої території. А на допомогу їм якраз прийдуть усі ті зведені загони, які Міністерство внутрішніх справ формує з правоохоронців, з ДСНС, в тому числі і з прикордонної служби, тому що прикордонну смугу після деокупації потрібно буде дуже чітко розподіляти і дуже чітко її забезпечувати функціонування. Не просто десь який пост, а чітку лінію розмежування, чіткою дистанцією, з чіткою кількістю залучених сил та засобів для оборони нашої держави, для того, щоб на майбутнє не допустити більше таких ситуацій. Пане Артеме, але коли говорити про настрої сьогодні, зокрема на Луганщині, ми маємо не носити рожеві окуляри і прекрасно розуміємо і віддаємо собі, в принципі, відлік того, що багато людей, коли Україна деокупує ці території, будуть вважати, що вони окуповані. Тепер, наскільки, скажіть, сьогодні настрої на Луганщині, от вони які, як би ви їх охарактеризували загалом, коли в цілому брати 100%, до прикладу, відсоток? Дивіться, знову ж таки, я просто не встиг договорити те, що ми кажемо. 22-й рік, да, територія, яка була швидко окупована, там досі залишаються люди, які не змогли виїхати, наші люди, які в тому числі, які чекають повернення України, чекають повернення Збройних сил. Так, але виїхати вони на даний час не можуть, тому що навіть багато таких людей, які працювали десь в державних органах, піддавались там зараз утисками, піддавались якимось ущімленням, в тому числі з вимогою там паспортизації і всього, але вони залишаються вірні Україні, те, що ми знаємо, але це знову ж таки будуть перевіряти проходити. Те, що 14-й рік була окупована територія, тут дійсно набагато більша і ширша проблема. І якраз правильно сказали на початку вашої розмови про те, що починати треба з освіти буде і, ну, зрозуміло, після проведення роботи правоохоронними органами, починати треба буде з освіти і з культури, боротися за уми тих дітей, яким 10 років розказували, що Рашка там тут дуже гарна держава, а в Україні все погано. Ви розумієте, адаптивна реальність, і вона формується лише напряму. Тому після приходу влади і повернення якраз сформованими адміністраціями треба буде перший чинник, який робити, це робота з молоді. І на це треба буде робити ставку. Ну, ще а настрої буквально загалом одне. Панують які? Ну, та, про настрої, прошу, загалом пані. Які? Ну, по 2014 році ми розуміємо, там свого часу квазі-республіку виготовляли, потім зробили Росію, але люди вже зараз бачать те, що ми отримуємо інформацію, що те, що їм обіцяли, те не виконується. Про території, які були окуповані з 24 лютого, тут взагалі ситуація інша. Ми кожен день доводимо цю інформацію, тому що отримуємо дуже багато інформації, незалежно від протидії нашого ворога цьому. Проте, як ці обіцянки всі закінчились нічим. І вибачте, люди побачили, більшість людей, які не виїхали навіть там, які залишились, побачили, що зробив Руський мір з їх містами. І повірте мені, навіть ті, скажімо так, колаборанти, які там були і чекали Руський мір, багато хто ж дуже засильно задумався і виїхали або в Росію туди десь, видно, покидавши всім. Інше дуже питання велике, те, що Росія починає зараз завозити туди з своїх восточних регіонів людей. Але ми ж з вами чітко розуміємо, ми вже бачили приклад Херсону. Ці всі колаборанти і ці всі заселені і гауляйтери, які там ставлять, тікають самими першими. Ми на це також розраховуємо, але наші правоохоронці готуються кожного з них потім догнати. Сподіваємось. Пане Артеме, буквально одне дуже коротко. Відпускаю вас. Підготовка до російських виборів загалом у регіоні. Скажіть, що планують окупанти? Попри досить масштабний процес паспортизації, який був, зрозуміло, що вони фактично вже проголосували і забезпечили 150% явку, але чи помітні якісь особливі процеси цього разу? Дивіться, ну, ситуацію ми висвітлюємо постійно, і знову ж таки, про що вони кажуть? Про те, що вони сформували вже всі територіальні комісії, про те, що вони сформували дільничні комісії, паспортизували там нереальну кількість населення, причому цифри після наших виступів і доведення того, що хлопці, ви якось там перерахували з населенням з вашим, позмінювали вже цифри, позмінювали статистику. Те, що ми розуміємо на теперішній момент, вони готуються. Те, що там частина ТРК забезпечена вже зв'язком російським виборчої програми, це так і є. Але території, які знаходяться на території на 50-60 кілометрів від лінії зіткнення на тимчасових окупованих територіях, вони зараз знаходяться масово і без світла, і без інтернет-підключення. Тому що російські загарбники проводять роботу по контрдиверсійному
їхню роботу. І тому ми чітко це бачимо. Але вони продовжують готуватися, незважаючи на те, що багато комісій ще є, які не сформовані в нормальному порядку. Але ви правильно кажете, Рашку це ніколи не зупиняло, і явка 150-170%, я думаю, буде 100%. Дякую вам величезне за вімкнення, що доєдналися. Артем Лисогор, голова Луганської обласної державної адміністрації, був з нами на зв'язку. Ще раз величезне спасибі. Ну, ми продовжимо нашу розмову. І, пане Павле, я от до чого хочу зачепитися за те, про що говорив пан Артем, про те, що фактично ця вітрина «Руского міра», вона не вдалася на Донбасі. І в цьому контексті, знаєте, а як правильно тоді вчинити? Ті люди, які проживають на цих територіях і, власне, під гнітом, знову ж таки, тієї інформаційної політики, чи вдасться їх, скажімо, переманити на свою сторону, скажімо, можна використати таке слово, коли продемонструвати, як добре в нас. От чи спрацює оцей механізм? Це як на прикладі Німеччини, до речі, після Другої світової війни, так? Коли стояла стіна і люди собі ходили там і де краще. Знаєте, коли я прийшов у 15-му році на Донеччину, то я визначив для себе місію – повернення Донеччини в єдиний український простір. Коли я багатьом нардепам говорив про таку свою місію, вони дивились на мене такими очима і казали, ні, та при чому тут, ну, хто такий голова ОДА? Це, то підписав якісь папери, якісь щось там, дорогу зробив і так далі. Чи треба це робити? Так, потрібно. Але на сьогоднішній день вкрай важливо державницьку філософію і ідеологію. І ми говоримо про перше завдання, яке є, це справедливість має існувати. Нас сьогодні тут, в території, яка контролює українська влада, нам потрібно починати звідси і готуватися тут. Коли голова Верховного суду сидить, а голова господарської палати має російське громадянство і судді не голосують за його відставку, говорити про справедливий суд достатньо марно. Нам потрібно терміново, підготовуючись до реінтеграції тих територій, наводити лад тут. Перше питання – це суд. Друге питання – це прокуратура. Третє питання – це СБУ. Для мене СБУшник – це найбільший державник і в хорошому сенсі найбільший націоналіст. І, власне, в цій частині потрібно чітко провести поліграф, чітко витряхнути звідти агентуру москвинську, які, по великому рахунку, будуть стояти на засадах державницьких інтересів. Взагалі різниця між СБУшником і полісменом. Полісмен – це превалювання прав громадянина. А, ну, прямо не говорить, все-таки для СБУшника – це превалювання прав держави. Перше питання – це навести лад і з правоохоронним системою. Коли людина буде захищена, коли людина буде усвідомлена, що будь-які його права і свободи будуть захищені. Наступне питання – це економіка. Економіка і от той проект, який я починав, український донецький куркуль, от український куркуль має запанувати відчуття власника, відчуття відповідального за своє життя. Це наступне завдання влади, яка має бути там працювати. Після цього всього ми говоримо про освіту, про культуру, про інші такі ідеологічні речі. Ми говоримо про підготовлених керівників громад. І після цього, паралельно, вірніше, з цим мають іти інфраструктурні проекти. Відновлення житла, нормальні ЖКГ, нормальні парки, нормальні дороги. Це все має бути воєдино. Не можна тільки наперед виставляти, от ми збудуємо класні будинки, класні школи, класне ще щось, але не дамо туди українського духу і українського наповнення, реінтеграції не відбудеться. Спасибі, пане Павле. Пане Вікторе, а як от вам видається з того, що говорить Павло Іванович, про те вичистити лави спецслужб, зокрема? Ми ж розуміємо, що багато хто буде відловлений нашими спецслужбами, пройде певна фільтрація, але багато хто залишиться в тіні. Це на роки робота? Вона завжди буде тривати. На рахунок того, що фільтрація, знаєте, в нас настільки лагідна фільтрація, що ми просто собі навіть цього не уявляємо. Настільки раз питали наші західні партнери, вони казали, а ви що, фільтрацію громадян Російської Федерації на території України не проводите? Розумієте? І вони кажуть, чого боїмося іноді, мені здається. Ну, так боїмося. А коли ми згадуємо Першу світову війну, де всі громадяни Австро-Угорщини в Канаді, наприклад, а це в переважній більшості були українці, були закриті в концтабори. І там з них дуже багато загинуло. А що відбувалося в Сполучених Штатах під час Другої світової війни, німці, японці, розумієте, італійці.
Уявляєте собі, скільки, щоб італійців в Сполучених Штатах, в одному Нью-Йорку, яких там виловили і закрили в цей. Ну, це неймовірна кількість була. А ми лагідно до цього ставимося. У нас є купа людей не просто з паспортами громадян Російської Федерації у владі. У нас є дуже багато просто громадян, які мають вид на проживання і нічого. Вони собі нормально, добре ж хоч на своїх машинах не їздять. Не дратують людей. І ми це нормально проводимо. Тому нам треба визначатися механізм проведення цих всіх фільтраційних заходів. Ми розуміємо, що ми, якщо ми прийдемо на якусь територію і зіткнемося громадянами Російської Федерації, які приїхали туди після або теперішньої навали, або після 2014 року, нам треба з ними щось робити. І це треба чітко вже зараз прописати в законі. І нам не треба дивитися на там демократично чи не демократично. Чехія свого часу висилила 2,5 мільйона німців зі студентів і закрила це питання, я так думаю, на дуже багато сторіч вперед. А як бути з тими, хто заселений був на цій території, пане Вікторе? Та ну ми знаємо, що багато дуже росіян заселяли і переїжджали на ці території, але які не хочуть більше, можливо, жити під путінським режимом, хочуть залишитися, але весь цей час вони також були там. Такі випадки, очевидно, будуть також. Що робити з цими людьми? Дивіться, я сам особисто читав повідомлення в приватах кримських в 2014-2015 роках. Де люди писали, каже, ми навмисно переїжджаємо в Крим для того, щоб інтегруватися в це суспільство. Тому що ми розуміємо, що це часом повернеться в Україну, а Україна буде в НАТО, в ЄС, і ми хочемо так там і з Донбасом? Жити. Так і з Донбасом. Ні, я не кажу, що це мені приємно. Я кажу, що такі люди є, і вони справді на це сподіваються. Винятки в таких випадках просто робити не треба. Знаєте, це приблизно така сама ситуація, як ми визначаємо, хороші русські чи погані. Це порохова бочка? Так. Це закладення тих ж можливостей росіян, які вистрілять через роки. Приведу приклад, не в нашій країні, приведу приклад Естонії, де хлопець з естонським ім'ям, з естонським прізвищем, був показовим прикладом, як інтеграція росіянина, наполовину росіянина, в суспільство. Він досяг значних посад в генеральному штабі естонської армії. В нього мама естонка, тато росіянин. Знаєте, з чим це закінчилося? Його викрили як агента російської військової розвідки. А завербований він був через свого тата, колишнього офіцера радянської армії. От і все. От і вся інтеграція. Ну, власне, буквально, пане Павле, ще одне питання і ще доєднаємо одного гостя до нашого етеру. Дивіться, є ще один момент. Це момент статусу. Яким має бути статус Донбасу? В цьому контексті, безумовно, наша дискусія може бути дуже довгою, тому що тут, може, треба і пригадати і Мінські угоди, і те, що було прописано там. Але мені так видається, що позиція нашої влади сьогодні, вона досить однозначна. І секретар Ради нацбезпеки і оборони Олексій Данілов, він дуже чітко сказав, я навіть зацитую, про те, що нам вже вистачило однієї автономії, однієї автономії Криму. Тобто, фактично, усі публічні розмови про якийсь статус зараз він знятий з порядку денного. Чи має бути, в принципі, про це дискусія? Жодної дискусії. Україна, згідно Конституції, є унітарною державою. Я переконаний, що і Криму ми маємо надати тільки культурну автономію. Жодної автономії Криму не повинно бути. І, власне, в цій частині розвиток кримсько-татарської мови, розвиток культурної їх особливостей караїмів, інших корінних народів має бути підтриманий і профінансований державою Україна. Але це має бути Кримська область, це має бути Донецька область, Луганська область. Жодних ніяких автономій не може бути. А власне в цій частині це загравання. Будь-яка автономія – це загравання. Знаєте, є проблема. Коли я був єдиним головою ВЦА, який послуговувався виключно українською мовою на всіх. А до цього часу, тобто, відразу переходили в публічні телевізори, українська мова, а далі принципи розмова. Сьогодні, чи є всередині в тебе потреба, ти живеш цією мовою, ти живеш цією культурою. І тоді люди сприймають. Навіть опоненти мене сприймали. Я зустрічався з Рінатом Ахметовим, я зустрічався з Борисом Колєсніковим. Вони розмовляли російською, але в принципі ніколи навіть не просили мене перейти на москвинську мову.
Це моя рідна мова, вона в мене з середини пре, і ніколи до мене таких питань не було. Через це питання жодних автомобілів не дискусійне. А ті, хто приїхав, мають бути депортовані з 2014 року, тому що ці люди порушили закони України. Вони приїхали туди, порушуючи кордони України. Через це підлягають безумовній депортації, якими б добрими вони. Величезна кількість людей сьогодні заселяють і в Маріуполь, в український Маріуполь, багатостраждальний Маріуполь. І, власне, про ситуацію там ми зараз поговоримо з Петром Андрющенком. Він радник мера Маріуполя. Пане Петре, дякую вам, що ви доєднуєтесь в цей день до нас. Ми раді вас вітати в етері. Вітаю вас. Пане Петре, ми говоримо про реінтеграцію поки що тимчасово окупованих наших територій. В цьому контексті про Маріуполь. Скажіть, його питання реінтеграції, наскільки воно складне, наскільки воно відрізняється від інших регіонів нашої держави, що вже зроблено? І треба сказати, що Маріуполь – це, якщо ми говоримо, що Кримський міст – це така дуже символічна історія для Путіна, мені здається, що Маріуполь також. Ну ж, є таке відчуття, насправді, що на Маріуполя набрав він такого статусу, все ж таки для росіян тому. Але якщо починати питання, да, реінтеграції, інтеграції після деокупації Маріуполя, ну насправді, і ми не бачимо надвеликих якихось проблем. По-перше, давайте подивимось, абсолютна більшість Маріуполя на сьогоднішній день взагалі знаходиться в евакуації, а не в окупації. Це означає, що люди, які будуть з часом повертатися в місто, вони будуть повертатися, власне, вони і будуть повертати Маріуполь в Маріуполь, тому що це те, що відбувається на сьогоднішній день в нашому місті, ну це точно не Маріуполь, це все, що завгодно, Жданов, я не знаю, це якісь пустелі, але ну, не Маріуполь, однозначно. Тому є, звісно, проблеми, над якими треба працювати. Є проблеми соціальної реінтеграції тих, хто залишиться. Я впевнений, що абсолютно більшість людей проросійських поглядів, які сьогоднішній день перебувають в Маріуполі, вони не залишаться. Вони будуть, ну, скажімо так, евакуйовані росіянами, згідно з їх планами, і ми їх просто не застанемо в місті, і це, ну, дуже непогано насправді. Ну, а далі робота і повернення, навіть не знаю, повернення Маріуполя в Маріуполь, скоріш за все, да? То те, що є певні речі щодо реінтеграції. Тут інше, мабуть, що питання. І питання, знаєте, я от застав частину розмови, ми постійно про це кажемо. Да? Тут не варто підіймати окреме питання Маріуполя. Тут варто підіймати взагалі питання, якщо ми кажемо про реінтеграцію Донецької області, загалом, то варто підняти питання історичної реінтеграції. Да? Тобто ми маємо переглянути весь історичний наратив, який існує на сьогоднішній день. Ну, наприклад, Донбас. Да? Нема такого Донбасу. Його ніколи немає, ну не було. Це щось придумало свого там, з радянських часів для підтримки пролетаріату, да? Гегемону так званого. І потім воно пішло. Щодо Маріуполя, пан Жебрицький не дасть мені збрехати, тому що ці навіть такі шутливі сперечання і спори, да? Не дарма. Кожна військова адміністрація Донецької області звинувачує актив Маріуполя в українському сепаратизмі, коли ми кажемо, що Маріуполь взагалі не має ніякого відношення до Донбасу, це Приазовщина. Да? І коли ми повернемось так, як розвивалась Донецька область, звідки вона пішла, щодо заселення і свого розвитку, ми знову повернемось до Азову, да? І повернемось до українського коріння. Ми повернемось до часів, які набагато далі йдуть за, ну, умовно кажучи, перше переселення греків, першу депортацію греків з Криму. Да? Тому от всі ці питання, да, дійсно, їх треба підіймати вже зараз, на часі. Не на часі, закінчилось. Ми маємо знати свою історію, маємо з цією історією, з повним усвідомленням цієї історії повернутися додому. І наші діти, наші онуки в Маріуполі мають зростати з тим, коли насправді був заснований Маріуполь, яку роль відіграла в Маріуполі Російська імперія, чи це було добро, чи це було зло, да, насправді. Ну і так далі, так далі, так далі. От це питання, яким ми вже займаємось. Я думаю, що до повернення ми будемо не просто мати відповідь, будемо готові. А вже
Так, ми вже працюємо. Пане Петре, я, знаєте, ось про що я чому сказала, що Маріуполь – це місто таке, очевидно, особливе для Путіна, тому що людина схожа на Путіна, була з візитом у цьому місті. І я до того, що коли ми говоримо, що в Донецьку, Луганську, до прикладу, оцю вітрину «Руского міра» успішного побудувати не вдалося, то так видається, що Маріуполь все-таки вкладаються якісь кошти, вони намагаються нібито якусь його частину відбудувати, принаймні, якось, щоб показати це публічно, очевидно, саме з цією метою, чи то двійник, чи то трійник Путіна туди приїжджав. Але що відбувається в цьому контексті з боку рашистів у Маріуполі? Наскільки вони намагаються поставити місто на ноги для того, аби, ну, бо це також боротьба за уми, фактично, та? Для того, щоб показати, що ось ми у вас збудуємо тут класний руський мір. Ну, не можу такого сказати, що вони б'ються в Маріуполем за уми і всередині Росії, і, власне, в самому Маріуполі. Якщо казати про якісь битви, то треба казати про дітей, там, де вони дійсно б'ються. А що казати щодо того, що відбувається в Маріуполі і як, ну, мовно кажучи, вони його відновлюють, ну, це курам насміх, як то кажуть, з одного боку. З іншого боку, це скоріш, ну, велике крадівництво з російського бюджету. Я впевнений, знаєте, з тими програмами, що ми повитягували, як вони зараз запускають умовну іпотеку свою. Я впевнений, що вони будуть лише радіти, коли ми повернемо місто назад, і всі ці ризики спишуться на повернення міста під контроль української влади. То, ну, не більше, не менше. Ну, не, якось не працює воно. Не бачимо ми, що вони дійсно роблять з Маріуполя символ. Він системно спливає в російському інформаційному просторі. Це дійсно правда. Але він не перебуває там як витрина. Ну, як свого часу, наприклад, вони, ну, там видала вся увага на Грозному, як вони його відновлювали, порівнювали. От з Маріуполем якось так не відбувається. Систематично хтось приїжджає, систематично якісь кадри з одного того самого міста вони показують. Да? Можна по пальцях перелічити ті місця, де вони, ну, де це стосується. Однак, з іншого боку, ми розуміємо, що, ну, по-перше, це велика руїна, і ще зарано її навіть показувати, якщо мати план, що ти там щось відновлюєш. По-друге, паралельно йде процес, який, ну, через які вони його не показують, да? Треба розуміти. Це мігранти. І це от про політика заміщення населення на цьому етапі, заміщення українців на громадян Російської Федерації, але мігрантів, вона не спонукає росіян дуже сильно там показувати Маріуполь, тому що це, власне, розпалює самі етнічні распрі, які існують в Росії. А зараз ми стоїмо на порозі другої хвилі реінтеграції, коли вони всіх цих мігрантів своїх будуть вичищати і завозити вже інших росіян. От тоді, я думаю, ми побачимо, ну, впевнений, що ми не встигнемо це побачити, але за планами має так відбуватися. Пане Петре, я буквально ще одне на 30 секунд запитання вас відпускаю. Скажіть, Маріуполь, він чим відрізняється від всіх інших окупованих територій, поки що тим, дуже сильним партизанським спротивом і рухом? Ви багато мені про це розповідали в етерах не один раз. Скажіть, наскільки це пришвидшить деокупацію Маріуполя? Набагато пришвидшить у всіх питаннях. Це питання і військової поінформованості, і питання саботажу. І знаєте, не саме останнє питання, це відомості і прикутої уваги до Маріуполя. І це забезпечують у тому числі наші партизани і наш спротив. Спасибі вам величезне і за вімкнення, і за те, що ви розповіли. Петро Андрющенко, радник мера Маріуполя, був з нами на зв'язку. До зустрічі в наших етерах. Щиро дякую. Ну, ми продовжимо, і давайте тоді поговоримо вже і про Запоріжжя. Також частина цього регіону відчула, що таке рашизм, відчула, що таке, в принципі, російська армія, але там трохи інша історія, бо в окупації частина регіону фактично лише півтора року. Там і партизани також дуже активно працюють, активніше, до прикладу, аніж на Донбасі. Ну і там вони ще не встигли загубити все, скажімо так. Що стосується реінтеграції Запоріжжя, яким воно має бути? Чи має бути інший підхід? Абсолютно інше. Ми говоримо, що один підхід до окупованих територій після 24 лютого, то той же Маріуполь, та ж Запоріжчина, та ж Херсонщина. І, власне, коли я говорю, що виборів не повинно бути на території, то я говорю про ті, які були окуповані до 24 лютого 2022 року. Там мають бути жорсткі військово-цивільні адміністрації. Тут чітко, в принципі, має бути фільтраційні заходи.
досить суттєво федераційні заходи. Виселка тих, хто після 24 лютого заселився на території Запоріжжя, Запоріжщини і Херсонщини. І, власне, в цій частині особлива увага має бути до, знову таки, вчителів, культурних діячів, тобто ті, які несуть філософію українську і український дух. Зрозуміло, що для колаборантів, от я з колегою абсолютно погоджуюся, що ми маємо чітко виписати про колаборантів і міру покарання. Якщо він ідеологічно, внутрішньо це робив, він має понести покарання і він має бути поражений в правах мінімум на 10 років. Він не має права приймати участь в виборах. Розумієте, що це індивідуальний підхід до кожної звичайно, особи? Але для цього це має вирішувати через суд. Це має все вирішувати суд. Немає ні СБУшник, ні поліцейський слідчий, ніхто інший, ні прокурор. Це має вирішувати суд. Але, власне, займати посади не має права навіть той, хто звільнений від кримінального покарання. Але, в принципі, там вибори повинні відбуватися, там повинне функціонувати місцеве самоврядування, і вони не отримали настільки великої бацили оцього руського міра за цей час. Ну і крім того, якщо взяти Мелітополь, Бердянськ, насправді я завжди з захватом. Я коли приїздив до 24 лютого в Херсон, мені багато навіть патріотів казали, да, у нас тут ватники і так далі. І коли я побачив, як Херсон на протязі багатьох місяців виходив на мітинги і здійснював реальний супротив, я, в принципі, знімаю шляпу перед херсонцями і хочу сказати, що вони справжні українці. Те ж саме в Мелітополі, те ж саме в Бердянську. Якщо подивитися на рух опору, зрозуміло, що працює Служба безпеки, Головне управління розвідки, Сили спеціальних операцій працюють і вони динамізують цей процес. Але стільки людей, які, в принципі, чітко повідомляють про пересування, чітко повідомляють про місце знаходження і так далі, тобто вони пришвидшують звільнення цих територій. Зрозуміло, що ці люди – герої, вони мають отримати нагороди, і по великому рахунку ця територія після деокупації має просто більш серйозніші фільтраційні заходи. І в нас тут потрібно фільтраційні заходи на території, яка не була ніколи окупована, проводити. А там більш жорсткіші фільтраційні заходи. І по великому рахунку ця територія має бути інкорпорована в повному об'ємі прав і свобод громадян, які не здійснили державну зраду, в здорове тіло української держави. А от те, що до 24 лютого було окуповане, там жодних виборів мінімум 5 років. Тут треба додати в контексті виборів про доступ, які політичні сили можуть мати змогу приймати участь у цих виборах. Так? Я розкажу момент, 16-му році приїжджає Штайнмайер, де був міністром закордонних справ. Знайоме нам прізвище. І він розказує, що треба провести вибори на окупованих територіях. Mm-hmm. Я йому говорю, пане міністре, а хто забезпечить, в принципі, волевиявлення і націоналістичних хороших, в хорошому сенсі, українських політичних сил на окупованих територіях. Ви поїдете? Я готовий. Ви поїдете зі мною забезпечити безпеку політичне тло, і так далі. Він почав тікати. Пане Вікторе Рудичу, коли ми говоримо про Запоріжжя, про його деокупацію, реінтеграцію, тут дуже важливий фактор, який відрізняє його від інших регіонів, це Запорізька атомна електростанція. І той терор, фактично, які рашисти можуть вчиняти, використовуючи цей фактор, використовуючи ЗАЕС. Наскільки саме ЗАЕС є таким ключовим, можливо, не основним, але ключовим чинником в тому, що може відкладатися якось в часі його деокупації цього регіону? Насправді вона не відкладається. Наскільки я знаю, Енергоатом готовий до деокупації цієї території. Інша справа, що ніхто не буде атакувати в лоб не Енергодар, не Запорізьку атомну. Хто був на тій території, знає, наскільки це така ізольована місцина, яку просто можна обійти. Прийде жест доброї волі з їхньої сторони, і думаю, що все буде нормально. Я маю на увазі в першу чергу Росатом, опинився в такій дикій ситуації, коли Запорізька атомна – це чемодан без ручки. Вони змушені виконувати там якісь роботи,
Але для них це дуже некомфортно, тому що вони розуміють, як до них ставляться міжнародні партнери, і для них найбільш болючий удар – це питання, які напряму задають там МАГАТЕ чи на якихось міжнародних площадках. І втрати єдино зараз можливості працювати в Європі, в європейських країнах і працювати з тими об'єктами, які вони будують або обслуговують на території Європи та і світу. Це досить такий суттєвий удар був би для їхнього іміджу, для їхньої економічної складової. Тому вони раді було б залишити. Інша справа, в якому стані вони її залишать нам. І чи ми зможемо в найближчі роки запустити цю станцію в нашу енергосистему? За принципом ні собі, ні людям. Так. Вони зараз це роблять. Вони роблять техногенні такі маленькі кроки, які призводять до виведення цієї станції на багато років з можливої експлуатації. Знову ж таки, повертаюсь до питання і, очевидно, апелюю до колабораціонізму і того документу, наскільки він функціонуючий і на практиці він зможе себе зарекомендувати, тому що, до прикладу, люди, які працювали на Запорізькій атомній електростанції, є повідомлення про те, що значна частина з них отримали російського паспорта і з примусу, чи то не з примусу, чи то за власним бажанням, і продовжують працювати, підпорядковуючись Росатому і таке інше. З цими людьми складнішою буде процедура фільтраційна, тому що це спеці, фактично, люди, які розуміються дуже тонко на тих всіх справах. Вони не залишаться на станції. Буде дуже жорстка робота. Тому що частина людей, які були звільнені зі станції і зараз фактично позбавлені засобів для існування, вони відмовилися від паспортів. І як працювати в колективі, де будуть і ті, для мене така риторичне питання. Але загалом, як вам видається, пане Вікторе, з Запоріжжям буде легше в плані реінтеграції, в плані відновлення там всього українського, враховуючи те, що лише півтора року, що не так багато часу пройшло, як, до прикладу, з Донбасу? Я хочу сказати, що будь-яка територія, яка після 24 лютого там опинилася в окупації, вона буде набагато більш патріотичною, ніж ті регіони, які, на щастя, не опинилися під російською пітою. Чому? Тому що люди воочі побачили, що таке русський мір. І їм не треба розповідати якісь байки, там, хто там, що там і як там. І я просто, ми тут згадували одного з депутатів Херсонської обласної ради, я з ним мав дуже багато бесід, і він розказував, каже, що люди самі знаходять тих колаборантів. З нами заходять, самі приводять їх в правоохоронні органи. І слава Богу, що в деяких випадках не відбувається суд лінча, грубо кажучи. Тому люди навчені, і я думаю, що в майбутньому це та вакцина, яка допоможе нам не просто отримати південь України українським, але і виростити зовсім інше покоління українців. Багато знає про те, наскільки непросто бути партизаном на окупованій території. Зокрема, Іван Федоров, міський голова Мелітополя, він з нами на зв'язку. Пане Іване, я щиро вам дякую, що ви доєднуєтесь цього дня до нас в ЕТР. Нам було важливо почути вашу думку. Добрий вам день. Вітаю я вас. Пане Іване, ми говоримо про реінтеграцію поки що тимчасово окупованих територій нашої держави. В цьому контексті неможливо не говорити про Мелітополь і те, наскільки сильний там рух спротиву, рух партизанський. Ви також неодноразово в ЕТРах нам про це розповідаєте. І ми зараз заговорили про те, що казати, наші люди самі готові брати того колаборанта в руки, приводити і віддавати відповідним спецслужбам. Наскільки це можливо, які тенденції і, в принципі, наскільки Мелітополь готовий інтегруватися до України сучасної? Дякую за запитання, дякую, що підіймаєте вкрай актуальну тему. І на мою думку, на думку нашої команди, яка повністю вціліла, то реінтеграція саме людей – це є один з найскладніших факторів, який настане після того, як наші героїчні військові звільнять наше місто. Чому він найскладніший? Тому що як відновити будівлю, ми розуміємо. Як з нашими міжнародними партнерами прописати стратегію розвитку деокупованого Мелітополя, Приазов'я або півдня нашої держави, ми також це можемо зробити. Це всього-навсього питання часу, грошей та, звичайно ж, сил, інтелекту, який ми вкладемо в це. А ось як зробити найскладніше, це саме зробити знову мир та злагоду в нашому суспільстві, цивільному середовищі, то це є найскладне. Чому? Я наведу приклад. Сьогодні, на жаль,
доброго взаєморозуміння між тими мешканцями, хто виїхав і хто залишився, його, на жаль, немає. Вкрай часто ми чуємо претензії від обидвох категорій один до одного, або до тих, хто виїхав, від тих, хто виїхав, до тих, хто залишився, або навпаки. І Мелітополь – це інтеркультурне місто, в якому проживало більш ніж 110 національностей. Проживали в мирі та злагоді, і наша мета – то буде побудувати знову це після повернення. Чи Мелітополь є українським та патріотичним? Ну, то звичайно. І коли ви розпочинаєте говорити про спротив, то це ярко ілюструє про те, що Мелітополь є патріотичний. Але після деокупації ми маємо зробити кроки об'єднання наших громадян. Навколо чого може бути це об'єднання? Звичайно, перш за все, ми наразі працюємо з нашими церквами та представниками релігійних структур, тому що віра точно об'єднує. По-друге, ми об'єднуємо навколо освіти. І сьогодні ми робимо багато кроків для того, щоб підписати угоди навколо наших учбових закладів, освітніх закладів, научних закладів з європейськими такими ж закладами для того, щоб допомагати об'єднувати через освіту. Сьогодні що робить ворог? Ворог забирає наших дітей та везе їх в свої освітні якісь там заклади, які освітніми не можна назвати, а пропагандистські, і вивозить їх в якихось табори. Для того, щоб якомога швидше наших дітей, які сьогодні піддаються пропаганді, інтегрувати в наше суспільство, ми маємо відвести наших дітей до європейських вузів, європейських школ і на якийсь короткий період їх посвятити в це і показати, що це таке насправді демократія, що таке насправді демократичні цінності. І останнє, навколо чого ми маємо об'єднати наших мешканців, це навколо майбутнього. Ми маємо показати, що в майбутньому ми зможемо зробити краще. Але останнє – це питання покарання колаборантів. Це є величезний запит суспільства. Від цього ми не збираємось нікуди йти. Всі колаборанти мають понести відповідальність. Пане Іване, я тільки одне зараз хочу запитати. Ви сказали про дітей, яких Росія вкрала. Зокрема, чи маємо ми, бодай, приблизну статистику, скільки вкрадених дітей в Мелітополі? Ми маємо декілька цифр. Перше. Ворог говорить про те, що більш ніж 230 дітей вони сьогодні забрали в інші сім'ї, які знаходяться на території континентальної РФ. Що означає забрали? Начебто всиновили, начебто знайшли нових батьків. Увезли від війни, вони це називають. Увезли від війни. Насправді це вкрали, але це лише ті цифри, які вони нам дають. Ми знаємо, що тисячі дітей вони наразі вивозять свої пропагандистські табори, де нашим дітям промивають мозок. Не всі повертаються в строк. Тож, сьогодні задіяні в цій пропаганді сотні, тисячі наших дітей. І наша мета після деокупації – зрозуміти чітко, де знаходяться наші діти, і якомога швидше їх повернути та інтегрувати. Пане Іване, а що стосується не тільки дітей, а загалом? Ви неодноразово розповідали мені про те, яку кількість людей викрадають, везуть в невідомому напрямку. Дуже часто не вдається потім дізнатися про долю цих людей. Більше того, ви розповідаєте про ті катівні, які, очевидно, в Мелітополі і досі функціонують. Не питатиму, чи є межа цинізму рашистів, бо очевидно, що ні. Але про які тенденції можна говорити сьогодні у Мелітополі? На жаль, останніми днями ми можемо говорити лише про тенденції погіршення цієї ситуації. Наприклад, за останні дні ворог загострив ситуацію з фільтрацією людей в тимчасово окупованому Мелітополі. Тепер він намагається знайти тих людей, в кого на смартфонах та їхніх гаджетах встановлені чати української спільноти. Ми розуміємо, що українська спільнота між собою обмінюється, ці люди під'єднуються до чатів, які є в різних соцмережах, і ворог тепер намагається їх знайти, і всі ті, хто стоять в цих чатах, щонайменше їдуть до комендатури, а, на жаль, деякі з них потрапляють в полон. Також ворог останніми днями зміг заблокувати одну з найбільших засобів масової інформації, чатів, які були в Телеграмі, тим, що отримав до цього доступ, закрив. І ми знаємо, що сьогодні продовжує шукати тих людей, хто були підписані саме на цей телеграм-канал, який охоплював, уявіть собі, більш ніж 70 тисяч мешканців тимчасово окупованих територій. Тож сьогодні, на жаль, наші мешканці ще більше піддаються тортурам в таборах, ще більше піддаються тортурам у в'язницях нелегальних, і тепер ще й судилище, яке ворог влаштовує на нашій території.
Спасибі вам величезне, що ви доєдналися, пане Іване. Дякую, в принципі, за ту роботу, яку ви проводите. Іван Федоров, міський голова Мелітополя, був з нами на зв'язку. До зустрічі. Щиро дякую. Дякую. Пане Вікторе, я от до чого хочу повернутися. Знаєте, ми з вами також в ЕТРах неодноразово і дуже багато говорили про український Мосад. І, в принципі, про те, наскільки можливо наздогнати кожного військового злочинця, воєнного злочинця і покарати за принципом тим, як, до прикладу, це багато років роблять ізраїльтяни. Але оця тонка історія про дітей, про вкрадених людей, про те, як їх катують, чи будуть покарані, якщо так можна запитати, чи наздожене кара кожного, хто вчиняв ці звірства в Україні, зокрема і на Запоріжжі? Ви знаєте, ви будете здивовані, але коли людина проходить, ну, перше потрапляє, наприклад, до Сполучених Штатів, вона там має певний опитувальник такий заповнити. І серед цих питань більше всього, що турбує, чи ви не були засуджені, чи не мали причетність до злочинів проти дітей. Крім того, що там про тероризм, там наркотики. Так от, злочини проти дітей, тероризм, наркотики, ось от три такі базові, та, вони в світі вважаються найбільш таким, найбільшим злочином, так от будемо, який прирівнюється, не знаю, там, до якоїсь стадії. Тому, напевно, і оцей міжнародний ордер був перший виданий, власне, по цій лінії. Та. Це набагато простіше і зрозуміліше в світі, ніж доводити терористам чи не терористам, там, та він правильно там когось там розбомбив чи неправильно. І світ буде стояти з нами до кінця в питаннях відновлення прав наших дітей. Ця ситуація, вона дуже нагадує те, що було під час Другої світової війни, коли німці так само возили дітей, розлучали дітей в концтаборах з батьками. Тоді, на жаль, не було таких систем, які можна було зараз використовувати, що стосується ДНК, там, ідентифікації, ще якісь моментів. Я думаю, що ця робота буде на роки вперед, і ми будемо шукати цих дітей до повного їх повернення в Україну. Інша справа, як ми будемо відновлювати психіку цих людей, та, чи вони справді готові будуть відновити свою ідентичність з Україною, ну, це вже інше питання. Но то, що злочинці будуть переслідуватися і мусять бути покарані, це однозначно. Український Мосад, він діє вже? Та він діяв завжди. Найбільша проблема, що всі не розуміють, що Мосад – це зовнішня розвідка Ізраїля. На службу зовнішньої розвідки працює з 2004 року. Про точкове наздоганяння. Та все нормально. Всіх все пам'ятають, всі все знають, волонтери допомагають. Все нормально. Ніхто нікуди не сховається. Росіянам приготуватися. Так. Про Херсонщину ще маємо буквально кілька хвилин, але обов'язково тут є що сказати, тому що поки що ще окуповане лівобережжя цього регіону. Пам'ятаємо всі до сліз. Мені здається, я ніколи особисто не забуду тих емоцій, коли був звільнений Херсон. Там працював наш кореспондент, наш журналіст. Він звідти вмикався. Які емоції були від тих людей, вони передавали через екран, як люди ховали десь в банках під землею українського стяга для того, щоб потім його розгорнути на центральній площі, вкритися ним і казати, що тут Україна, що тут ніколи не буде Росії, попри те, що вони казали, що ні, там навсігда. Але є моменти, треба сказати, і, пане Павле, я в цьому контексті до розмови того, що можна зараз почитати в якихось пабліках, що коли тут була Росія, обстрілювали не так часто, тому що Херсон дуже часто зараз під дається обстрілам, зрозуміло, тому що вони ганебно тікали і ганебно дуже здійснювали той жест доброї волі з Херсону і з правого берега. А зараз, як ця злість, вона от виливається, зокрема, через обстріли. Скажіть, це сюр, звичайно, але такі повідомлення, вони з'являються. Як буде проходити реінтеграція загалом Херсонської області? Можна маленька репліка з приводу Мосаду? А українська нація є гідною нацією, і вона не повинна мавпувати у когось. Є проект відплата, українська відплата, і має бути. Бо коли один там очільник одного з розвідувальних органів називає «буду будувати Мосад», їжджай в Ізраїль, будуй Мосад. В себе будуй українську відплату. Це меншовартісність, це дуже важливо. Тому що от Іван Федоров не знає, навколо чого об'єднуватися. Об'єднуватись навколо національної ідентичності. Архетип український. Вольності, можливості, заможність. Українець – це людина, яка прагне волі, яка прагне, щоб її створили
вимагає створити можливості і прагне заможності. Це є український архетип, це моє бойове братерство України кредо, і навколо оцієї української ідентичності немає значення, хто ти за походженням. Я українець польського походження, але я українець. Українець грецького походження, от навколо української національної ідентичності, оце об'єднання. І навіть такому патріотичному меру я підказую, Іване, об'єднуйтесь навколо національної ідентичності і у вас все вийде. І не треба будувати Мосади, там ще охранки і так далі, і так далі. Українська відплата – це те, що куди має війти Головне управління розвитку, зовнішня розвідка, сили спеціальних операцій, всі наші розвідувальні бойові органи і мають покарати кожного злочинця. От завалили керівника там корвету, який обстрілював Україну. Це відплата українська. І якщо ту 22М, той, хто обстрілював українську територію, понесе покарання, в принципі, це відплата. І я дуже просив би наших, особливо владоможців, не вживайте, що ви щось мавпуєте. Ви представники найсильнішої, найгоноровішої нації української. І от ця українськість має пройти через все. От те, на чому, навколо чого маємо об'єднатися. Тепер з приводу Херсона. І зрозуміло, що дуже багато, я навіть бачу по Фейсбуку, що наративи москвинські говорять, що там до останнього українця не повинні боротися, там обстрілюють і так далі. Я хочу сказати, що це не український наратив. Чи москвини будуть обстрілювати, будуть. Це їхня злоба до більш успішнішої, більш гонорової, більш шляхетної нації, якою є українська. І вони хочуть нагадати, щоб так було паскудно, як у них вдома. Через це ми не будемо відступати, ми будемо битися, ми будемо звільняти територію. Ми пам'ятаємо, що Кубань, Ростовщина, Брянщина, Курщина, Воронеж – це українські землі, там український архетип, і ми маємо повернути. Ми маємо знати, що Москвинська імперія має сконати, Карфаген має бути зруйнована. А ті, хто сьогодні говорить про такі речі, має розуміти, що там українського духу немає. І сьогодні є, як оті люди, гідні українці, які ховали прапори, які виходили на мітинги. Ну, насправді, я хотів би, щоб вони отримали відзнаки, нагороди за супротив в Херсоні, за супротив в Мелітополі. І це не потрібно жаліти, потрібно видавати, як колись під час Другої світової війни, за оборону Сталінграда, за взяття Варшави, за взяття Будапешта. І ось сьогодні за опір Херсоні. Якщо ми такі нагороди, то це також буде відзнака. І з одної сторони піднімаємо гідних людей, українців по духу, і по великому рахунку, якщо не скоїв там злочин, не зрадив, не здавав наші позиції, то пораження в правах. Виборів немає, той, хто не відчуває себе українцем, вибирати владу, бо він вибере знову не українську, окупаційну владу, яка буде творити і яка знову приведе до ще більшої війни. Дякую. У нас буквально ще залишається небагато часу, але, пане Вікторе, півтори хвилинки останні для вас. Скажіть, фактично ми підходимо до того, що після деокупації повної одразу мають пройти вибори. Вибори по-українськи, вибори з українськими політичними силами, з українськими політиками. Я правильно розумію, чи ви бачите це по-іншому? Коли загалом по всіх територіях вибори одразу, як перший процес? Я не думаю, що вони одразу відбудуться. Буде стабілізаційний період, він може тривати від декількох місяців до, можливо, більше року. Але те, що вибори треба проводити, це однозначно. Тому що ми бачимо ситуацію по місцевих радах, ми розуміємо, що в місцевих радах дуже багато було колаборантів. Керівники деяких містечок перейшли на сторону ворога, тому треба робити переобрання. І я думаю, що якщо ми чітко випишемо всі нормативні позиції, ми не допустимо якихось двояких тлумачень, не допустимо якихось ворожих структур, які могли би вплинути на ці вибори. Я думаю, що люди на місцях, особливо там, де був ворог, і вони бачили, що відбувається, вони себе правильно поведуть. Набагато провідніше, ніж це було до окупації.
Панове, я величезно вам вдячна за те, що ви сьогодні завітали до нашої студії. Ми говорили про складне, але говорили, мені здається, про це просто, зрозумілими словами. І мені видається, що ми, безумовно, з усім справимось. І зараз будемо готові до того, коли наші українські території всі будуть під українським стягом. Сьогодні хочеться всі сили свої віддати тим, хто на фронті, тим, хто безпосередньо сьогодні боронить нашу незалежність, вкотре віками ми її відстоюємо. На жаль, бо маємо такого сусіда. Тому величезна подяка всім силам, всім військовим, які сьогодні роблять це на полі бою. Все обов'язково буде Україна. Я ще раз вам нагадаю, що гостями першої частини нашого ефіру були Віктор Ягун, генерал-майор запасу СБУ, заступник голови СБУ 14-15 років. Щиро дякую, пане Віктор, вам за розмову, що дякую. Завітали. Павло Жебрівський, президент військово-цивільної спілки «Бойове братерство України», був також в нашому етері. Щиро вдячний, пане Павле. З Днем Незалежності. Були у нас. З Днем Української Незалежності. Дуже сподіватимось, що наступного року ми будемо її відзначати в абсолютно вільній Україні, там, де скрізь буде майоріти український стяг.